9:00. Говоримо про найголовніші новини станом на цю годину. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Без втрат минула доба на сході. Російські окупанти майже 30 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Біля Золотого, Пісків і Мар'їнки противник вів прицільний вогонь із мінометів калібру 120 та 82 міліметри, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів і кулеметів. По захисниках Водяного бойовики цілили з БМП. Українські бійці змушені були відповідати на провокації. За даними розвідки, одного окупанта знищено, 4 поранено. США мають вести переговори щодо конфлікту на Донбасі безпосередньо з Росією. Таке заявив спецпредставник Держдепу з питань України Курт Волкер в інтерв'ю радіостанції «Ехо Москви». За словами дипломата, у США є точна інформація про кількість, організацію і склад регулярних підрозділів російських збройних сил на сході України. Через них відбувається фінансування та командування псевдореспубліками. Також Волкер підтримав ідею вести миротворчу місію ООН на Донбас. Зауважив, до неї могли б долучитися військові Швеції, Фінляндії, Австрії, Білорусі, Сербії та Туреччини. На Одещині поліція посилює заходи безпеки через напад на громадського активіста Олега Михайлика. У регіоні створять моніторингову групу, яка працюватиме з громадськими організаціями. Про таке домовилися під час оперативної наради першого заступника голови Нацполіції В'ячеслава Аброськіна з правоохоронцями області. Мета роботи цієї підгрупи – припинити будь-які спроби тиску, залякування та розправи над патріотичними і громадськими організаціями Одещини. Крім того, в регіоні працюватимуть спільні групи патрулювання поліції і Нацгвардії. Тим часом в одеській поліції озвучили 5 версій щодо нападу на Олега Михайлика. Крім громадської діяльності потерпілого, правоохоронці не відкидають і особистих мотивів зловмисників. Озвучили деякі деталі слідства, зокрема те, що на місці злочину не виявили гільз, тож нападники, ймовірно, стріляли з нагана. Перша версія зв'язана з його громадською діяльністю, друга версія зв'язана з проблематикою по Золотому берегу, третя версія зв'язана з проблематикою по успіху, четверта версія – личностні відносини, і п'ята версія – неустановленими лицами з хуліганських побуждень. Создана усилена слідчо-оперативна група під процесуальним руководством обласної прокуратури. Туди вийшли слідчі, розшукові, убійного відділу, главка, також оперативники служби безпеки. Нагадаю, на одеського борця проти незаконних забудов Олега Михайлика напали в суботу ввечері. З вогнепальним пораненням у стані клінічної смерті його доправили до лікарні. Зараз потерпілому вже краще, але попереду ще операція. Кримінальну справу за фактом масового отруєння жителів Тернопільщини агрохімікатами досі не відкрили. У поліції заявили, не можуть цього зробити, бо ще немає результатів експертизи Держпродспоживслужби. Нагадаю, 2,5 сотні жителів села Іване Пусте, серед них майже сотня дітей, отруїлися минулого тижня. Після того, як місцева агрофірма обробила поля соняшника. Усім потерпілим надали меддопомогу і відпустили додому. Фахівці обласного лабораторного центру виявили порушення в обробці сільгоспкультур, зокрема, не дбали поводження з гербіцидами. Народні депутати вже вимагають від агрохолдингу компенсувати постраждалим вартість лікування. В Україні зростає кількість хворих на кір. За останній тиждень занедужало понад 500 осіб. Найбільше в західних областях – на Львівщині, Івано-Франківщині та Закарпатті. Детальніше про ситуацію розкажуть мої колеги. Івано-Франківська обласна інфекційна лікарня. З діагнозом кір тут майже 20 пацієнтів і більшість діти. Хворіє непривитий прошарок населення, ті діти, які не отримали ще щеплення, ті вже дорослі діти, які колись не отримували. І тому така ситуація спостерігається. Невакцинованих дітей взагалі не мали б допускати до навчання в школах та садочках. Такі рекомендації Міноохорони здоров'я на початку вересня розіслало у всі регіони. У школі номер 7 Івано-Франківська про них знають. Та все ж учнів без щеплення, а їх близько 10% на заняття пускають. Цю інформацію ми довели до батьків. Того року була дуже проведена велика робота з батьками. Дуже багато батьків привили своїх дітей. Деякі батьки дуже всі бояться якоїсь індійської
оцеї прививки від кору, чекають якоїсь кращої. Не виключаю, що допоки батьки чекатимуть кращого препарату, закінчиться і той, що є. Адже запаси обмежені, кажуть в міському департаменті охорони здоров'я. А для дорослих вакцин взагалі немає. Ми просто маємо частіше звернення дорослих осіб про те, що вони б хотіли щепитися проти кору, паротиту і краснухи. На жаль, поки що ця вакцина є тільки в дитячих і тільки для дітей. Окрім Прикарпаття, багато хворих і на Львівщині. У трійці лідерів із Закарпаття. В селі Гордон Мукачівського району кір підхопили відразу 20 учнів. Через це в школі оголосили карантин і скасували навчання до середини жовтня. Загалом по країні кількість інфікованих сягла понад 30 тисяч. Всесвітня організація охорони здоров'я назвала Україну лідером із захворюваності серед європейських країн. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. На Сумщині на хабарі викрили голову лікарсько-кваліфікаційної комісії. Він вимагав від місцевого жителя, учасника АТО, 140 тисяч гривень. Натомість обіцяв посприяти в отриманні групи інвалідності, на яку чоловік і так мав законне право. Здирника правоохоронці затримали на гарячому під час одержання частини суми. Відкрито кримінальне провадження. Велику партію контрабанди затримали українські податківці в Краматорську на Донеччині. 8 тисяч пачок цигарок та 300 тисяч гривень чоловік ховав у своєму мерседесі. Нелегальний товар вилучили разом з автомобілем. На власника склали протокол про адмінпорушення. На Рівненщині археологи розкопали руїни жіночого монастиря, якому понад 400 років. Уже дослідили залишки однієї з будівель і знайшли чимало цікавих артефактів. Яких саме? Дивіться далі. На місці урочища Дубовець колись був острів, а нині це територія міста Дубно. Нещодавно тут розкопали залишки монастиря 16-17 століть, який впродовж кількох сотень років був обителю греко-католицьких монахинь. На території монастиря знайдений в орному шарі хрест орієнтовно 17 століття, натільний, який належав духовній особі або черниці, або ж священнику, який тут відправляв богослужіння. Ця стародавня будівля могла бути монастирською трапезною. Тут виявили багато посуду. Тут ми бачимо, ось миска лежить догори дном. З першої половини 17 століття руків'я ножа. Ще було знайдено в верхньому шарі монету 1570 року, наперсток, голки, шпильки. Крім предметів побуту, археологи знайшли золоті та срібні прикраси, яким приблизно 300 років. Головна мета – реконструювати побут черниць Свято-Вознесенського жіночого монастиря. Його історія достеменно невідома, а через чорних археологів може зовсім лишитися таємницею. Любителі-скарбошукачі, які до цього тут просто переорали весь цей острів, перетворили його на цей місячний пейзаж. Окрім того, ми займаємося рятуванням цієї пам'ятки від стихійного засмічення побутовими відходами, від добування тут піску і захоронення тут відходів підприємств. Ця експедиція унікальна. До розкопок залучають волонтерів. Тут уже побували з півсотні любителів старовини. Відчути себе археологом можуть і дорослі, і діти. Насті 15 років. На розкопки в Дубно вона щодня їздить з Рівного. Вирішила спробувати себе в ролі археолога. Кожного разу, коли ми щось знаходимо цікаве, наприклад, там посуду, нам керівники розповідають про те, наприклад, що це за посуда. Науковці встановили, де імовірно могла стояти церква. Тепер завдання її розкопати. Кажуть, роботи тут на кілька років. Пам'ятка є багатошаровою, і окрім монастиря, ми маємо тут ще ряд стародавніх поселень. І найдавніші шари, які фіксуються по знахідкам, ми датуємо епохою мезоліту. Ну і пізніше тут також існувало поселення в мідному віці, в епоху бронзи, в ранньозалізному віці. Знайдені артефакти згодом передадуть до Дубенського музею, аби всі охочі змогли на власні очі побачити скарби стародавнього монастиря. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Thank you.
У Нью-Йорку сьогодні збираються президенти та прем'єри. Традиційно у вересні вони з'їжджаються з усього світу на засідання Генеральної асамблеї ООН найвищого рівня. Напередодні туди прилетів і Петро Порошенко. Про плани і сподівання розкаже мій колега Дмитро Онопченко. Будинок ООН в оточенні силовиків, сотні поліцейських, агенти Secret Service, охорона перших осіб США. Територія на кілька кварталів перекрита, прохід тільки учасникам зустрічей. На узбіччі – автівки з піском, аби уникнути найменшого шансу, що терорист на вантажівці спробує прорватися до Об'єднаних Націй. Такі заходи безпеки тут щороку, у вересні, коли на високі дебати Генасамблеї прибувають сильні світу цього. І завдання у них завжди два – виступити з ООНівської трибуни, адже ті слова тисячі журналістів, які висвітлюють подію, миттєво рознесуть по всьому світу, і зустрітися на полях Генасамблеї, оскільки всі колеги-президенти все одно вже приїхали. Двосторонні зустрічі Дональда Трампа тривають ще й з понеділка. Він бачився вже, зокрема, із Макроном. Сьогодні ж буде одним із перших, хто відкриє дебати і говоритиме про виклики для світу і для Америки, зокрема, і корейську проблему. Усе виглядає так, що ми незабаром проведемо другий саміт. Кім написав мені шляхетного листа, просить про нову зустріч. І ми це зробимо. Виступ українського президента за розкладом у другій половині дня середи, але він публічно озвучить позицію країни вже сьогодні. Генеральний секретар ООН скликає поважних учасників на спеціальне засідання щодо миротворчих операцій, і Петро Порошенко має сформулювати пропозиції Києва щодо того, як, попри протидію Москви, нарешті зробити конкретні кроки для того, аби миротворчу місію для Донбасу почати формувати. Серед зустрічі президента, а їх буде понад 10, відзначу сьогоднішні перемовини із головою Європейської ради Дональдом Туском і завтрашні із турецьким президентом Ердоганом. Цього року візит уперше не обмежиться лише відвіданням Нью-Йорку, як було завжди. Є ще і вашингтонська частина, в якій і офіційні заходи, і неформальні. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». ЦРУ посилить розвідувальну роботу щодо Росії. Директор відомства Джина Гаспел заявила про збільшення розвідданих стосовно так званих «складних цілей». Під ними мають на увазі Росію, Північну Корею, Іран і Китай. Зокрема, планується збільшити кількість агентів відомства за кордоном та посилити їхню мовну підготовку. Цю мету згадував і її попередник Майк Помпео. Офіційний Будапешт погрожує видворити українського консула, якщо Київ наважиться вислати угорського. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто перед вильотом до Нью-Йорка, де розпочалося засідання Генасамблеї ООН. Там політик має зустрітися з очільником українського МЗС Павлом Клімкіним. Олена Абрамович знає більше деталей. Цього можна уникнути, але якщо Україна таки вийшла угорського консула з Берегова, то Будапешт відповість симетрично, заявив Петер Сіярто. Заяви Києва про видворення дипломата пролунали після подій на Закарпатті. У середу в місті Берегове на території консульства Угорщини українцям роздавали угорські паспорти та закликали приховувати це від влади. Сіярто дії консульства виправдав, мовляв, нічого особливого не сталося. А от факт фільмування на назвав порушенням міжнародної дипломатії. За його словами, українські спецслужби зайшли надто далеко, провівши спецоперацію в консульстві Угорщини, яка є членом НАТО. Подвійне громадянство – поширене явище в Європі. І якщо Україна справді хоче рухатися в напрямку ЄС, то не може ставити під сумнів таку інституцію. Наближатися до ЄС та НАТО Україні буде дедалі складніше, запевнив Сіярто, бо Угорщина, за його словами, і надалі блокуватиме намагання Києва. Нагадаю, стосунки між державами загострилися торік після ухвалення закону про освіту, який вимагає від нацменшин переходу на навчання української мови. Відтоді Будапешт постійно блокує засідання Україна-НАТО і не піддається на вмовляння та аргументи від інших країн-членів Альянсу. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Рятувати їжу зі смітника взялися у шведському місті Мальме. Там відкрили заклад, де готують з продуктів, які могли б опинитися на звалищі. Чим корисний цей екологічний проєкт та як іще в Мальме дбають про довкілля? Дивіться далі. У цьому закладі в місті Мальме готують незвичайні страви. Виглядають неїдки апетитно, тож одразу і не скажеш, що інгредієнти для них буквально врятували зі смітника.
Дуже, дуже смачно. Я тут вже багато чого спробував. Усе подобається. Власник ресторану Ерік Андерсон вирішив боротися з надлишком харчових відходів. Виявилося, магазини позбуваються якісних товарів, у яких є мінімальний брак. Наприклад, продукт у пошкодженій упаковці або овоч чи фрукт негарної форми. Деякі просрочені товари усе ще можна використати. Утім, вони все одно опиняються на смітнику. Адже це дешевше, аніж давати їм друге життя. Візьмімо, до прикладу, м'ясо. Корову годують, вирощують, забивають, пакують м'ясо, надсилають у супермаркети, а ті не продають його і викидають. Я цього не розумію. Продукти в ресторан поставляють щодня різні. Доводиться підключати фантазію і готувати з того, що є. І меню наперед не продумаєш. Сьогодні нам привезли полуницю, абсолютно нормальні, не зіпсовані ягоди. За даними ООН, третину усіх продуктів харчування у світі, а це більше мільярда тонн щороку, викидають виробники, продавці і споживачі разом. Це не лише додає сміття на звалищах, а ще й означає, що ресурси для виробництва продуктів використали дарма. Ідею боротися з цією проблемою ощадливі шведи підтримують. Для сталого розвитку і збереження довкілля це прекрасна ідея. Такий заклад – саме те, що нам потрібно сьогодні, адже ми викидаємо занадто багато продуктів. Чому б не готувати з них? І це у Мальме не єдиний екологічний проєкт. Нещодавно в місті відкрили крамницю, де продають продукти без упаковки. Покупці приходять зі своєю тарою або ж отримують паперові пакети. У нас більше 200 продуктів, які продають на вагу і без упаковки. Крупи, бобові, паста, олія, спеції, побутова хімія. Практично все, що можна продати без пакування. Кожен мешканець Мальме усвідомлює велику мету. Місто прагне стати найекологічнішим у світі. До 2020 року планують повністю перейти на органічну їжу. Без пестицидів, синтетичних добрив і харчових добавок. А викиди від харчової промисловості хочуть зменшити на 40%. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Віскі за 1 мільйон фунтів стерлінгів. За таку ціну наступного тижня в Единбурзі може піти з молотка пляшка рідкісного напою. Цей віскі перегнали у 1926 році, а розлили у пляшки через 6 десятиліть. Загалом їх було 12, утім з них залишилося скільки невідомо. Дизайн кожної етикетки унікальний, розроблений італійським художником Валеріо Адамі. Віскі того ж розливу раніше цього року продали на аукціоні в Гонконгу за 800 тисяч фунтів. Якщо за цю пляшку вдасться вторгувати 1 мільйон, вона стане найдорожчою у світі. Знахідка десятиліття. Поблизу узбережжя Португалії знайшли корабель, який затонув 400 років тому. Навколо нього розкидано китайську порцеляну, спецію у посудинах, бронзові гармати з португальським гербом, а також мушлі каурі, які раніше слугували валютою. Тож припускають, що це було торговельне судно, яке поверталося до Португалії з Індії. Ось такі сьогодні новини. Наступний випуск мої колеги готують на 12-ту. А я прощаюся з вами до завтра. Гарного вам дня.